Я можу абсолютно чітко сказати, я категорично проти, щоб зараз у нинішній ситуації, коли не дотримується принципу дзеркальності, українська сторона відводила свої війська. Виходячи з вчорашньої заяви Піскова про те, що вони не можуть забезпечити відведення військ, ні в якому разі українським частинам не можна покидати. Більше того, я би запропонував в станиці Луганській хоча б технічно відновити повний контроль над лінією фронту, яка була до моменту початку там робіт. Поясню чому. Тому що і в Петрівському, і в Золотому, і в станиці Луганській з того боку нагромаджено за останній місяць додаткові військові сили, боєприпаси, техніка, озброєння. Вони нагромаджені не для того, щоб бути експонатами для виставки. Там сформовані 3 групи, які тактично носять наступальний характер. Тому на сьогоднішній день ймовірність того, що дзеркально розійдуться війська, вона мінімальна. Тим більше, вчора з Москви абсолютно чітко сказали, що вони не можуть забезпечити відведення військ.